Компенсувати неринкові ризики. Так пояснюють свою ініціативу в Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Сьогодні в українському законодавстві не прописане таке відшкодування. Тож це адаптація директиви ЄС 97/9 про схеми компенсації інвесторам. Якщо такий торговець цінними паперами буде вчиняти якісь протиправні незаконні дії, внаслідок чого та сума коштів, та інвестиція, яка була зроблена початково інвестором, буде, скажімо так, безповоротно втрачена, то саме в цьому випадку має працювати схема компенсації. Компенсувати втрати інвесторів в Нацкомісії хочуть за рахунок фонду гарантування. 30 мільйонів гривень дасть держава, а от наповнюватимуть фонд за допомогою вступних та поточних внесків торговців цінними паперами та компаній з управління активами, окрім венчурних фондів. Учасники ринку кажуть, це додаткове навантаження на бізнес. Все одно ці средства вони повинні бути відключені із оборота і, по суті, заморожені. Вот, то есть для того, чтобы компенсировать эти расходы, мы будем вынуждены закладывать эти расходы в тариф, просто перекладывать их на клиента, по-другому не получится. Утім, пропонують відшкодовувати не всю втрачену суму, а лише 90% і не більше, ніж 210 тисяч гривень. За словами учасників ринку, схема гарантування інвестицій схожа на ту, яку пропонує фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Це защита для розничного інвестора з небольшою сумою грошей, в більшій степені психологічний фактор, який дозволить привлечь на ринок небольших інвесторів, які в своїй масі зможуть допомогти розвитку фондового ринку. Те, що фонд дозволить пожвавити фондовий ринок, згодні юристи. Кажуть, якщо документ стане законом, в інвесторів фізичних осіб з'явиться шанс компенсувати неринкові втрати. Адже нині, щоб отримати відшкодування, потерпілі звертаються до суду, а такі процеси тривають місяці. В принципі, та процедура, яка буде існувати через 3 роки, вона предполагает возможность получения этих средств в любом случае. То есть не нужно будет обращаться в суд и взыскивать в процедуре принудительного исполнения средств или имущества, которых к тому моменту уже может не быть. Проте в Українській асоціації інвестбізнесу вбачають в фонді несправедливість. Адже юрособи, коштами яких розпоряджаються компанії з управління активами, компенсації не отримають. До того ж, кажуть в асоціації, модель такого фонду вимагатиме значних адміністративних витрат. Тут підрахували, на рік вони можуть становити близько 10 мільйонів гривень. Така концепція, вона не буде сприяти захисту, тому що в той момент, якщо такі кошти потрібні будуть, може з'ясуватись, що їх вже нема, що фонд їх просто з'їв за період свого існування. Хто керуватиме фондом, у Нацкомісії обіцяють розповісти вже невдовзі. Поки у відомстві доопрацьовують законопроект, мають намір завершити над ним роботу до кінця місяця. Еліна Бекетова, Андрій Скригленко, Андрій Коваль та Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».